Сіяти в душах дітей розумне, добре, вічне – покликання вчителя. Щороку педагоги Олександрівського району збираються на серпневій конференції, щоб відзначити напрямки роботи на наступний навчальний рік. Цього разу до серйозних розмов додалися ще й приємні. Відразу кілька шкіл отримали нові автобуси. Зараз ми отримали новий автобус, який відповідає сучасним вимогам, і на якому будуть підвозитися 47 дітей, 8 вихованців і 6 працівників школи із 5 сіл нашого мікрорайону. Також школи Олександрівського району стали учасниками проєкту «Зелених інвестицій». Дійсно, в нашій школі теж бувають проблеми, які ми вирішуємо совместно з руководством нашого району. Благодаря реалізації цього проєкту наша школа стане ще світліше, тепліше, уютніше. Звісно, що для шкіл, збудованих 30-40 років тому, головною потребою є ремонт. Та якісна освіта передбачає ще й сучасне обладнання для навчального процесу. А комп'ютерних класів маленьким мешканцям Олександрівського району катастрофічно не вистачає. Комп'ютерна техніка устаріває, а процес обновлення йде дуже медленно. У нас в районі цілий ряд шкіл, які мають комп'ютери старого покоління, ще початку 2000-х років. Та для трьох олександрівських шкіл проблема забезпечення новими комп'ютерами вирішилася прямо на конференції. Сертифікати на комп'ютерні класи отримали Степанівський, Староварварівський та Новоолександрівський навчально-виховні комплекси. Ми ремонтуємо сьогодні кілька котельних в кількох школах. Будуть встановлені комп'ютерні класи. Всі школи отримають набори для школьних бібліотек. Загалом освітяни Олександрівського району на початку нового навчального року отримали кошти ще й на ремонт спортзали Олександрівської школи та будівництво спортмайданчиків для Новостепанівської та Олександрівської шкіл. Це сталося завдяки перемозі в обласному конкурсі міні-проєктів.